Ті, хто дотримується Великого посту, викреслюють зі свого щоденного меню продукти тваринного походження – рибу та молочну продукцію. Дніпрянка Оксана поститься вже 10-й рік поспіль. Каже, важко в піст входити, а ось вихід з нього не надто складний. Ну, із-за того, що організм за час поста відвикає від білкової піші, то, звісно, одразу ж там набрасуватися на м'ясо, сири, рибу такої не буде, щоб не нагрузити організм. Тобто це кисломолочні продукти, кефірчик. Молочко, творожок, ну а потім вже все остальное. Виходити з посту та переходити на звичайну їжу слід з розумом, наголошують дієтологи. Аби не завдати шкоди шлунку, розширювати раціон варто поволі. Для кращого травлення в меню можна включити сирі овочі. Во время поста организм отвыкает переваривать животную еду, отвыкает усваивать алкоголь, расщеплять. Поэтому расширять рацион необходимо очень плавно. Это не более одного яйца в день, не более одного кусочка паски и на выбор либо кусочка запеченного мяса, либо колбаски нежирные. Спробував поститися цьогоріч і наш колега Андрій. Зізнається, з легкістю відмовився від м'яса та молока. Однак улюблену рибу в раціоні залишив. І від сиру відректися не зміг. Зараз, в принципі, одягаю ту одежду, яку не мог після Нового року одягти, оскільки вона, грубо говоря, не сходилась. З точки зрения духовної, чесно говоря, я не скажу, що какое-то озарение снизошло на мене, будем так говорити, но тоже старался как-то ограничивать себя в емоціях. Після посту люди зазвичай намагаються поповнити запас емоцій, починають відвідувати масові заходи. Цьогоріч цьому на заваді карантин, стверджують священники. Виходячи з цього посту, саме в цьому році, через ці карантинні заходи, ми вийдемо з нього більш зважено. Більш розсудливо. Ніхто не кинеться в усі тяжкі через те, що є обмеження гуляння на природі. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».